танцювали. Ліпили. Готували. До Дня захисту дітей у Мукачеві у парку Центральний для малечі провели святкове дійство. Міжнародний день дітей, який в Україні святкується з 98-го року. І наш університет вже традиційно декілька років поспіль доєднується до таких масових свят і проводить різні заходи. Змалювання там різної акварелі, ліплення пластилину, там виготовлення з орігамі або виготовлення з різних прикрас. Квести, співи та малювання. На заході кожна дитина мала можливість знайти заняття для себе. Сьогодні програма дуже насичена для діточок. Є декілька станцій. Діти на кожній станції проходять квести. Є квести, якщо ви бачили, творчі, є квести спортивні, є квести там, де люди люблять посмакувати хороші бутерброди, і є вата в кінці. Чому вата в кінці? Тому що там буде приз, якщо всі діти проходять квести, проходять успішно, то в кінці вони отримують хороший приз, і вата солодка теж буде як приз. Мета заходу – створити дружню і позитивну атмосферу, згуртувати дітей і дорослих. Сьогодні з нашою командою ми вийшли на цей майданчик, щоб з дітьми разом малювати свою мрію. Вони на шоперах, які прошили наші бенефіціари, які отримали гранти від Управління Верховного комісара ООН, сьогодні діти з кольоровими красками малюють свою мрію. Це не просто веселе свято для діток, а й нагадування дорослим про необхідність захищати права дитини, щоб діти росли здоровими і щасливими, вчилися і займалися улюбленими справами, каже пан Віталій. Ми намагаємося у дітей пробудити їхні творчі здібності через пісню, танець, руханки. Мета цього свята, щоб привернути увагу громадських організацій, місцевої влади до того, що дітям потрібна не лише теоретична, а практична реалізація себе, формування особистості. На святі були не тільки розваги. Дорослих та дітей навчали, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Корисний за того, що може з кожним статися і на вулиці така біда. І людина може підійти і хоча б хоч чимось допомогти, а коли вона не знає, вона теряється і все. Захід мав також і благодійну мету. На одній з локацій діти мали можливість придбати іграшку за донат. Виручені кошти передадуть на потреби Збройних сил України. Я обираю сьогодні літачок, тому що він такий дуже крутий. Там. Ну, він військовий, мені він дуже подобається. І ручний. У нас аукціон іграшок, де дитина може придбати будь-яку іграшку за будь-яку ціну і таким самим задонатити на ЗСУ і допомогти їм. Іграшки у нас різноманітні, будь-які, нові. Можна вибирати, яку тобі вподобає, яка тобі подобається, яку ти хочеш собі взяти. Діти отримали радість, гарний настрій, багато усмішок і щасливих хвилин. Малеча Радо ділиться враженнями. Туйка, може поіграти в волейбол, з лука стріляти можна, купляти собі солодко є безплатно. Іграшки можна купляти і... Ну, хочу, щоб такі свята були чистіші? Да. Сподобається. А що найбільше сподобалося? Розмальовувати ліця. Вам що найбільше запам'яталося? Теж. Кожна дитина має повне право бути захищеною, розвиватися і навчатися для найкращого майбутнього. І сьогодні це не лише веселе свято для самих дітей, а й нагадування суспільству про необхідність захищати права малечі, прагнути, щоб усі діти росли щасливими і в майбутньому стали хорошими батьками і громадянами своєї країни.